Місто Дніпро перетворилося на річку. Вже вкотре осіння злива, яка тривала не більше півгодини, затопила чи не півміста. Водоспади бруду текли вулицями Короленка та Катеринославським бульваром. Під воду пішла вулиця Володимира Великого та Селянський узвіз. І цей список можна іще довго продовжувати. Найбільше дісталося припаркованим у районі цих вулиць автівкам. Більшість із них були на платних стоянках і після потопу уже не завелися. Ми вирішили поцікавитись, хто має компенсувати постраждалим витрати на ремонт та у чому ж причина постійних дощових армагеддонів у Дніпрі. Спойлер, усі ці питання привели нас до міської ради. Вся вода, которая течет с Кирова, полностью спускается в подвал. Просто водопад. Жертвою цього потопу ледь не стала Ольга Запорожська. Дівчина за кермом менше року, тож потік води, який нісся на автомобіль, неабияк її налякав. Я ехала с центра в район подстанции, и весь поток воды с подстанции лился просто на меня. Мне в какой-то момент хотелось встать и реально машину понести в руках. Было очень страшно, потому что вот я до этого жила в Харькове. Если честно, я не знала вообще, что такое может быть. Я знала, что это где-то там далеко происходит, но я с этим не сталкивалась. Когда я переехала в Днепр, я была, честно, в шоке. Потому что город просто тонет. И дорогу невозможно перейти. Это надо запасаться лодками, а не машинами. На справжні човни перетворились автівки, припарковані, до речі, на платних стоянках в районі Цирку та Нового мосту. Вулиці Володимира Великого та проспекті Яворницького ледь не змило вже горизвісний Селянський узвіз, який до реконструкції, здається, почувався краще. Вирувало море і на вулиці Шевченка, і ще десятку вулиць Дніпра. После любого такого ливня сразу водители попадают на большие деньги, потому что это ремонт машины, начиная от того, что она начинает гнить, может замкнуть электрику и тому подобное. Сотні автівок були затоплені по дзеркала. Більшість із них після контакту з великою водою не завелись. Їх штовхали, тягнули тросами та вивозили евакуаторами. Столярова, товарищи! Машина заглохла. Вот моя золотая рыбка. Каждый раз, когда малейший ливень. Якщо машина застрахована від потопу, маєте шанс отримати компенсацію. Якщо ні, позивайтеся до міської ради, радить адвокат Станіслав Ліфлянчик. Каже, у подібній ситуації обов'язково треба викликати поліцію та складати протокол. Після писати заяву до міськради з вимогою компенсації та йти до суду. В случае, если у вас есть протокол, если у вас есть фото, видео, есть доказательства вызова эвакуатора, и потом еще на СТО вы сделали дефектный акт и доказали, что там из-за залития проблемы там возникла с автомобилем, с проводкой и тому подобное, дальше вы просто-напросто обращаетесь в суд с исковым заявлением о взыскании компенсации. И дальше горсовет уже должен будет доказывать, что вы там не виноват. Подібні повені Дніпро переживає не вперше. У середині червня місто співзвучно зі своєю назвою перетворилось на річку. Потопи тоді були практично в усіх районах. Причину цих регулярних потопів нещодавно з'ясували правоохоронці. Виявилось, зливова каналізація у Дніпрі чистилась лише на паперах. Однак фірма, яка виграла тендер за свої псевдороботи, вже отримала 4,2 мільйони гривень. Підозру оголосили директору КП «Гідроспоруди» Валентину Лазареву. Были подписаны документы, что те либо иные трубы, либо ливневая канализация прочищена. А по факту к ней вообще никто не прикасался. Руководство Мегамаркет-сервиса и директор Лазарев, они точно знали, что они подписывают, что это фиктивный аспект. Эти документы подписывались уже в июле, часть в июле, а часть в августе. Именно проплаты. То есть мы говорим, там была серия проплат. Так вот, тогда уже подтапливал центр. Ніякого мегамаркет-сервісу, його представників і, відповідно, робіт від них і в очі не бачили, розповіли на допиті співробітники КП «Гідроспоруди». Кажуть, усі ремонтні роботи виконувались силами комунального підприємства. Что входит в ваши функциональные обязанности? Промывка ливневой канализации. Предприятие ТОВ «Мегамаркет-сервис» вам известно? Нет. Сотрудники ТОВ «Мегамаркет-сервис» вам известны, знакомые? Какую должность на данном предприятии вы занимаетесь? Старший мастер участка дренажных насосных станций. Предприятие «Мегамаркет-сервис» вам известно? Директор КП «Гідроспоруди» зараз під цілодобовим домашнім арештом. Чекає на вирок суду. А чого чекати дніпрянам, зрозуміло. Попереду осінь та зима. Черговий дощ і черговий потоп.
Анастасія Невірна, Олександр Клімов, Андрій Сергєєв. Тиждень на Д1.